Футбол Ньюс у прямому ефірі. Вітаю. Бернардоманія. Так коротко можна описати те, що відбувалося в Белоорізонті перед матчем Шахтар-Атлетіко Мінейро. Увага до півзахисника гірників була неймовірною, як і реалізація, продемонстрована бразильським клубом. Ще до перерви господарі поля тричі вразили ворота українців. Перший гол – заслуга Прато. Здавалося, він навмання перекидав м'яч після ауту на дальню стійку, а вийшов гол Красень. Не виглядав небезпечним і удар Карлоса на 41-й хвилині. Однак Андрій П'ятов пропустив цей найбільш прикрий для вратаря гол. Третій м'яч на рахунку Леонардо Сілви. Після подачі з кутового той влучно пробив з незручного положення. 0-3 – невтішний підсумок першого тайму. 6 замін. Такий підсумок перерви для гірників. Втім, створити перелом у грі не вдалося. Більше того, пропустили від Атлетіко Мінейро в четверте. Це Додо використав стрімку контратаку, а тоді вирували емоції. Апогеєм стала 70-та хвилина матчу. Рефері не призначив пенальті за падіння Нема. Мірча Луческу, наче у найкращі часи, проявив темперамент і вибіг на поле з вимогою пояснень від арбітра. Натомість отримав вилучення. Як з'ясувалось після повторів, Нем підвів свого наставника, адже пенальті він малював. Останнє слово у матчі лишилося все-таки за донецькими гірниками. Забити вдалося двічі. Це Олександр Гладкий холоднокровно відправив м'яч повз голкіпера майже з лінії вратарського майданчика. Це перший український гол гірників у турне. А потім індивідуальну майстерність показав Ілсіньо, який заробив пенальті. Фернандо свою нагоду за 11-метрової позначки реалізував. 2-4. Шахтар вдруге програє у бразильському турне. Нічого страшного не сталося. Так програли, але переможемо у наступних протистояннях. Ми всі були злі після матчу. Не будемо більше поступатися і надалі постараємося вигравати. Тож у Бразилії шахтарю залишилось провести два матчі. Завтра поєдинок з Інтернаціоналем. Початок трансляції о 23:55. А 25 січня тур завершиться протистоянням із Крузейро. Все в ефірі телеканалу «Футбол 1». Тепер до закордонного блоку новин. Дві звитяги за 10 днів. Так, Барселона мститься Атлетіко за минулорічні невдачі. Виліт з Ліги чемпіонів і втрату чемпіонського титулу. Спочатку каталонці переграли матрацників у Лалізі, а вчора здобули мінімальну перемогу у першому чвертьфінальному матчі Кубка Короля. Єдиний гол на 85-й хвилині забив Ліонель Мессі. Арбітр призначив пенальті за фол Хуанфрана проти Бускетса. Лео переграти облака з позначки не зумів, але першим встиг на добування. 1-0 на користь Барси, але Атлетіко за тиждень має шанс взяти реванш на Вісенте Кальдарон. Для Барселони це дуже хороший рахунок. Відповідно, для нас зовсім ні. Але шанси залишаються, вони не такі вже погані. Тому варто дочекатися повторного поєдинку. Ми добре захищалися і забити переможний гол супернику допоміг випадок. Тим не менш, не можу не відзначити, що Барса серйозно додала в останніх матчах. Я задоволений, причому як грою в обороні, так і нашою атакою. Попри те, що Луїс Суарес не забив, він також. Тож провів хороший матч, постійно відкривався, тиснув на захист суперника. Трохи забракло фарту, але голи обов'язково прийдуть. У матчі з Атлетіко Месі запам'ятався не лише голом. Головну зірку Барси знову знудило просто на полі. Із Месі така неприємність трапляється не вперше, лише візуально задокументованих випадків 6. Раніше нападник говорив, що численні лікарі не можуть пояснити, чому так відбувається, а жартівники кажуть, земне повітря просто не зовсім підходить інопланетянину Месі. У середу відбулося ще два матчі в рамках однієї четвертої фіналу Копа Дель Рей. Малага та Атлетік переможця не виявили, нічия 0-0. А от у поєдинку Вільяреал Хетафе все вирішив гол Бруно Соріано на 85-й хвилині. Сьогодні ще один поєдинок – Еспаньол Севілья. А матчі відповіді заплановані на 28 січня. Визначилися два чвертьфіналісти у Кубку Італії. Інтер вдома здолав Сампдорію. Неприємності гостей розпочалися вже на 10-й хвилині. Сампдорія залишилась в меншості. Арбітер Тальявенто вгледів у діях
Крестичичем. Фол останньої надії. Ще раз своє вирішальне слово арбітр промовив на 35-й хвилині, призначивши пенальті. Пробивати взявся Ікарді, та переграти голкіпера не зміг. Забивали футболісти Інтера після відпочинку і без допомоги судді. Два нещодавніх новобранці – Подольський та Шачірі – організували взяття воріт. Німець віддав п'ятою, швейцарець записав у актив свій перший гол. У середині другого тайму Сампдорія залишилась у 9. Другу жовту отримав Вжолик, та і це ще не був ліміт помилок генуестів. На останніх секундах Де Сільвестрі віддав м'яч просто у ноги Ікарді, той встановив остаточний рахунок 2-0. Давно Маріо Гомес не чув у свій бік стільки компліментів, як після кубкового матчу з Аталантою. Німець-ветеран практично самотужки переграв суперника. Вже на 5-й хвилині він з лінії штрафного відкрив рахунок. Через 5 хвилин активність нападника Фіорентини змусила рефері призначити дещо сумнівні пенальті у ворота Аталанти. А підсумував свою феєрію Гомес дублем, чим фактично зняв усі питання у матчі. Гол престижу Б'янчі тріумфував, тріумфу Маріо і його Фіорентини не затьмарив. 3-1 у фіолетові у чвертьфіналі кубка. Голом з пенальті визначився Куадрадо. На відміну від Гомеса, колумбієць стабільно тішить прихильників Фіорентини, отож неприємні новини для фіолетових тіфозі надійшли з Англії. Тамтешні ЗБІ переконують, що Куадрадо вже за крок від переходу до Челсі. Начебто агент футболіста вже вирушив до Лондона, аби вмовити босів англійського клубу задовольнити грошові бажання Фіорентини у майже 27 мільйонів фунтів. Попередню пропозицію Челсі щодо Куадрадо італійці відхилили, адже ті запропонували на 7 мільйонів менше. Тож в одній восьмій фіналу залишилось провести один матч. Наполі зустрінеться з Удінезе і переможець цієї пари зіграє з Інтером в одній четвертій. Пряма трансляція з Неаполя в ефірі нашого телеканалу. В Англії відбувся другий півфінал Кубка Ліги. Тоттенхем приймав Шеффілд Юнайтед, який зараз виступає в третьому за силою дивізіоні Англії. Гості трималися аж до 73-ї хвилини, коли в простій ситуації поблизу своїх воріт рукою зіграв Макевелі. Таунсет з пенальті чітко поклав м'яч у кут. 1-0. Перемога Шпор, але її ще доведеться захищати у матчі на полі суперника. І на цьому все. О 15:40 на «Футболі-1» наступний випуск. Дивіться футбол.